дівчата були, дружина заграла соло. В нас ще є чудовий оркестр, який прекрасно звучить і без солюючої, лідируючої скрипки. І зараз ви в цьому самі переконаєтеся, пропоную послухати вам самим знаменитий мадярський чардаш. Під ваші обласки! Thank you.
щиро бажаю, що у вас всі мрії дійсно збувалися. У нас на сцені також є такий колектив, дуже такий суцільний. І не тільки в мене було бажання грати в кросівках, в Рома Неводарника теж таке бажання є. Ми з ним двоє в кросівках, правда, в нього не видно. Але він голосно губує, ні? Не за голосно? Можна голосніше? Можна. Ну добре. І зараз будьте обережні, бо зараз буде справжнє гаряче таке, навіть, ну не відео, а хіт, який минулого концерту мав, я вже казав, найбільше перепостів. Imagine Dragons, на жаль, ця група поки що зробила паузу, але ми паузу не робимо, тому що це дійсно в виконанні скрипки і рок-оркестру ця композиція звучить ну просто дуже гаряче. І зараз ви цьому переконаєтесь. Для вас Imagine Dragons – Believer. Thank you.
музики буває багато, і серед таких моєї особливої музики, звичайно, що я трошки скрипач, трошки шоумен, і у нас таких шоу-композицій, яку я стараюся виконувати практично на цих концертах, тому що багато хто спеціально заради неї і приходить на концерт. І ви потрапили зараз прямо на це місце, яке потрібно. Знаєте, завжди зауважую, чим цікавіша музика, тим більше знімають на фото, на відео. І абсолютний рекордсмен серед тих всіх відео – це наступна композиція, це під назвою «В печері гірського скрипаря». «В печері гірського короля» від Едварда Гріга. Для вас. Зараз дозвольте ще виконати таку одну композицію, підбірку
рок-музики від Курта Кобейна до Ніколо Паганіні, який, я думаю, так само колись, якщо б жив в наші часи, був би справжнім рокером. Зараз ви почуєте, чому. Thank you.
де я би хотів подякувати всім вам. Ну, я все вас всіх по іменах не знаю, ви приїдете ще так само, де кого знаєте. Але ви знаєте, сьогодні день подяки, і в першу чергу, звичайно, хочеться подякувати вам. Вам, хто прийшов сьогодні у цей вечірній, можливо, трохи святковий час, але, ви знаєте, підтримав українського виконавця, я це люблю так говорити. І тому що багато є артистів, багато є виконавців, а ми сьогодні з вами зібрали справжній аншлаг з скрипочкою і рок-оркестром. Дякую вам! Звичайно, що це не обійшлося без гарних медіа-партнерів, які нам допомагали у нашому концерті, нашій підтримці. Це є Ух-Радіо. Слухайте таке? А я слухаю. Дякую, Ух-Радіо. Дякую телеканалам. Можна ви зараз хлопати всім, кого знаєте. ТВ4, IMTV, Тернопіль-1, UA Тернопіль і Інтернет-телебачення «Медіатор». Дякую. Дякую газетам. Нова Тернопільська газета і газета «Вільне життя». Дякую Інтернет-газетам. «Місто», «Про все» і газета «Погляд». Дякую вам. Дякую «Ріа Медіа», сайт «20 хвилин» та афіша «Моє місто», газета «Ріа Плюс». Дякую інформаційним порталам «Голос», «Новини Тернопільщини», «Тернопіль наживо». Файне місто Тернопіль. Дякую вам. Звичайно, що дякую технічному забезпеченню цього концерту компанії «Бастер» і нашому звукачу Віталію Луганського. Дякую дирекції цього залу, що нас так гостинно прийняла. Дякую вам, театр. Нас не тільки театр гостинно прийняв, вона ще й добре сьогодні нагодували у нашому найулюбленішому ресторані «Паста Фреска». Дякую вам. Звичайно, що величезна подяка організаторам цього концерту – це Андрію Лоїку та Олександру Пеньківського. Без них було досить складно. Дякую вам. Я дякую всім музикантам. Ми з дружиною дякуємо нашим батькам, які зараз, поки ми тут в Тернополі виступаємо, нашу маленьку донечку там люлюють. І поки ми всі за боком кажемо «біс», «браво», вони вже думають, коли вже вони нарешті з того Тернополя вернуться і будуть бавити Вікторію. Але дякую батькам, дякую всім нашим друзям, які нас підтримують, дякую всім музикантам, які сьогодні зі мною на сцені, дякую нашому балету, який сьогодні був у нас на сцені. Дякую, Тернопіль!